У сьогоднішніх випускників попереду зовнішнє незалежне оцінювання і вибір місця, де продовжити навчання. Кільком із них потрапити до вишів буде простіше. Так, 11-класницю Катерину Куртей за здобутки в Малій академії наук запросили навчатися до Ужгородського національного університету. На лінійці дівчині вручили одразу три таких запрошення. Я була в секції астрономії та астрофізики, і мені зараз дали запрошення. І я можу вчитися на одному з 20 факультетів. Приблизно, які ви собі попередньо вибрали? Я ще думаю, бо це все залежить від моїх результатів на ЗНО. Я думала, що до гуманітарної спеціальності, але мало академії науки писала з астрономії. Не залишатися в Україні після школи планує випускник Олег Гудзинський. Вищий навчальний заклад для себе він уже обрав. Польщу вчитись. А чого в Польщу? Перспективи краще. Які саме? Ну, там якісніша освіта йде. Ну, мені там подобається польський, що вже досить давно. А на якій спеціальності? Програміст. За словами директора лінгвістичної гімназії Любові Попової, в Україні продовжують здобувати освіту близько 85% випускників закладу. Решта їде до сусідніх країн. Це правда, що навчаються за межами – це Польща, Варшава, це Братислава, Словаччина, це Прага, Чехія. Наш випускник, 2 роки закінчивши тому навчальний заклад, наш 200-бальник, він зараз успішно навчається у Чехії, у Празі. Не секрет, наші випускники навчаються і в Німеччині, і у Австрії. За 4 роки, коли Любов Попова очолює гімназію, молодь відчутно не змінилася, каже педагог. От класний керівник випускників Надія Воєводіна відмінності помічає. Помінялося так, що сьогоднішні випускники, вони володіють комп'ютерною технікою дуже добре, вони швидко знаходять інформацію, вони вміють цю інформацію легко систематизувати, опрацьовувати, набагато швидше йде навчання, швидше життя летить, і діти дуже швидко реагують на все це, на всі ці зміни у житті. Урочистість у гімназії пройшла майже за традиційним сценарієм. Прощальний вальс випускники станцювали під сучасну музику, а наостанок школярі випустили в небо білі повітряні кульки.